Доброго дня, шановні українські аграрії. Ми перед посівом ріпаку відбираємо зразки ґрунту. Так що кому потрібно, колеги, звертайтеся, допоможемо. Тому що робимо для себе теж працюємо. І зразу визначаємо щільність ґрунту. Взагалі, моє бачення, якщо ви не визначаєте щільність ґрунту, то задумайтесь. Це нормально? Чи треба буде вам якось окремо тоді ходити? Якщо ви хочете ходити з звичайним пенетрометром, механічним, не автоматичним, який не позиціонує ваше місце положення на полі, у вас немає карт щільності, ну, питання, колеги, риторичне. Правильно чи неправильно ви працюєте, але, напевне, як на мій погляд, не дуже вірно. Так що запрошуємо до співпраці, запрошуємо компанію Interagrolab. Ми рекомендуємо тільки те, що робимо самі в себе в господарстві. Не вірите? Приїжджайте, перевірте. Успіхів!